Шість ракетних ударів завдали по Харкову рашисти вночі 8 грудня. Влучання зафіксовані в двох районах міста. Пошкоджені житлові будинки, заклад освіти, десятки автівок. У Шевченківському районі 36-річна жінка зазнала травм. Проте отримала меддопомогу на місці та відмовилася від госпіталізації. Мешканець будинку Олександр вже переживає другий обстріл в своїй квартирі. Ночі сидів возле комп'ютера, взрив прямо такий. Ударилась вот там вспышка, ударная волна оказалась на полу. Так что вот так. Спасло то, что штора висела и стекло мне побило лицо. Так что повезло. Еще хочу крышу посмотреть. Самое главное, чтобы крыша целая была. Окна будем утеплять, убирать. Вся квартира в стекле, пыль поналетела. Зранку на місці вже працюють волонтери, допомагають людям усувати наслідки обстрілу, видають спальні мішки та брезент. Ну, психологи є, все працює, все добре. Так що, я думаю, для переживань немає ніяких всяких цих, так що все добре. А іспух, я думаю, максимальний був, так що, якщо ми слышали, а ми живемо тут, теж недалеко, так що. У Новобаварському районі частково зруйновано триповерховий житловий будинок. Отримав поранення 25-річний чоловік. Його доправили до лікарні. Для одного з будинків в цьому районі це теж не перший обстріл. Дуже багато людей переживали після предыдущого ракетного удару. Вот. Ну, потихоньку зараз от ми отоплення зробили своїми силами при допомозі благотворительних організацій. Почали все відновлювати. Вот. І люди почали потихоньку повертатися. І от зараз що буде далі, ще навіть не знаю. Посмотримо. У Олега пошкоджено не тільки житло, а й знищена автівка. Якщо минулої осені вони з дружиною якось пережили російську атаку, то сьогодні вже думають про переїзд. Та от, пожалуйста, от моє жилье було коли-то. Повністю окна, двері, кімната. Все жилье. Ну і машина. В другому місці просто будемо жити, все. На старом, як говориться, з родителями. Ні, з родителями обратно будемо приїжджати жити і все. За даними слідчих, всі удари по Харкову було нанесено ракетами С-300. Прокуратура розпочала досудові розслідування за фактами порушення законів та звичаїв війни.